Положення про прапор міста Рудня. Перше. Прапор міста Рудня є офіційним атрибутом, символом, що відображає історію і традиції міста. Друге. Прапор являє собою прямокутне полотнище із співвідношенням сторін 2 до 3, яке складається з 2 рівно-широких горизонтальних смуг синьої та жовтої. Від тривкової сторони відходить прямокутний срібний клин, на якому зображено герб міста Рудня. Затверджене рішення виконавчого комітету Рудської міської ради від 6.10.92 року. Третє. Еталонний зразок прапора міста встановлюється у службовому кабінеті міського голови, а на час скликання сесії вноситься до сесійної зали. Четверте. Прапор міста піднімається на будівлю міської ради постійно, на будівлях органів виконавчої влади, підприємств, закладів, установ та організацій міської у дні державних і місцевих свят, урочистих церемоній під час проведення прийому офіційних делегацій, спортивних змагань та інших святкових заходів переважно місцевого значення. Я пропоную затвердити цей прапор, коли як проведена немала робота. Кажіть. Колеги, ставимо на голосування. Чи є якісь пропозиції? Немає. Хто за? Проти? Утримався? Приймається? Дякую.